Мене звати Любомир Ференц. Я вітаю усіх глядачів телеканалу АТR, які продовжують нас дивитися. І також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І сьогодні майже годину ми будемо розмовляти із Марком Фейгіним, російським юристом, громадським захисником щойно звільненого, чи тиждень тому звільненого Романа Сущенка. І про що ми будемо говорити, як я вже заявив, майже годину з Марком Фейгіним. Звана справа Романа Сущенка. Як відбувалося звільнення політв'язня? Невідомі подробиці. Визволення українських та кримсько-татарських бранців. Коли і як відбудеться наступний обмін? Війна на Донбасі. Чи вигідна Україні формула Штайнмаєра? Та як на окупованих територіях проводити вибори? Ми узгодили, що я з Марком буду спілкуватися українською, Марк мені буде відповідати російською, і ми навіть так жартували перед ефіром. Це буде чудовим прикладом, що російську мову не утискають у нас в країні. Правильно, Марк? Да. І ви вільно можете нею спілкуватися. Марк, давайте розпочнемо нашу розмову із того, що 35 на 35 обміняли. 37. Україна дала 37, а Російська Федерація віддала 35 осіб. І це найбільший обмін з 2017 року. Так, останній він відбувся в грудні 2017 року. От ваша думка, чому так сталося, що Російська Федерація пішла на поступки? Чи були певні особи, в яких була зацікавлена Російська Федерація, яких віддала Україна? Ну, тут две таких существенных причины. Одна политическая, большая политическая причина. Решили отдать новому руководству Украины, с которым Москва пытается наладить диалог в свою пользу. И они отдали Зеленскому. Зеленскому, который, в общем, несмотря там на все претензии к нему, но все-таки смог осуществить эту историю. И во многом решающим была его роль. Потому что он сумел договориться и устроить Москву в качестве переговорной стороны со стороны Украины. А во-вторых, ну, вы понимаете, подошли уже к такому моменту, ведь последняя встреча в нормандском формате была в октябре 2016 года, когда, в общем, обсуждалась возможность еще и, правда, безуспешная, какого-то хотя бы обмена. Ну, как бы срок подошел, надо было какую-то гуманитарную историю осуществить, потому что, я напомню, в 2018 году, когда был чемпионат мира по футболу в Москве, в России, проводился, то это совпало с голодовкой Сенцова. И несмотря на все давление и на этот фон, благоприятный, казалось бы, для осуществления какого-то обмена, какой-то гуманитарной операции и так далее, этого не произошло. Поэтому Москва, с учетом моряков и решения по ним, да, с учетом требований в отношении Сенцова обмена и того же Романа Сущенко, ну вот все сошлось воедино именно осенью 2019 года. Прошедшие выборы в Украине, необходимость в Москве продемонстрировать какую-то там гуманитарную историю для того, чтобы настаивать на там, ослаблении санкций, осуществлении плана Минских соглашений в интерпретации Москвы. Вот это все вместе совпало, и это произошло именно осенью, в сентябре 2019 года. От ви громадський захисник Романа Сущенка, так? Вже колишній, можна сказати. Да, тому що Роман Сущенко, він знаходиться вже в Україні, йому не потрібен захисник. Я зустрічав засоби масової інформації, що мова на початках йшла лише про моряків. Про 24 моряка, і от решта осіб, в тому числі Роман Сущенко, вони не мали бути включені в список. Это правда, чи нет? Ну, я думаю, что моряки это была центральная тема, потому что она вот из всех остальных была обоюдно заинтересована. Ну, понятно, Украина хотела вернуть моряков, а для Москвы это было, ну, как бы от них горели руки. Держать у себя моряков дальше было невозможно после решения Гамбургского этого трибунала по конвенции по морскому праву против всех возможных санкций новых, которые могли возникнуть в случае неисполнения решения трибунала в эти сроки, оговоренные, да, там до 6 сентября, 7 сентября. Значит, да, моряки были центральной темой, но по ходу дела, так сказать, возникли переговоры относительно возможности, в принципе, большого обмена. Почему? Потому что моряков надо было так отдавать, а Москва никогда ничего просто так не отдает. И моряков ведь тоже отдали взамен за граждан России, ну и частью Украины, которые в 37 этих вошли. И здесь возникла еще дополнительная возможность для какого-то количества украинских граждан, которые в России отбывают наказание, включить в этот большой список по обмену.
Росія змушена була віддати моряків чи так, чи по-іншому. Бо, наприклад, противники Володимира Зеленського, вони наводять аргумент, що, мовляв, Росія би і так віддала моряків, тому що якщо б вона не виконала цієї умови, то б настали санкції, так, згідно морського права, а для Росії це би був дуже великий удар. І більше того, якщо б були санкції щодо судноплавства, так, які вдарили би по Росії, якщо б Росія не віддала моряків, то під питанням би також було і будівництво Північного потоку-2. І Росії був невигідний крок їх не віддавати. Ну, это умозрительное предположение, потому что на практике Россия много каких решений, которые международные суды принимают, вообще не выполняла. Ну, простой пример. Я напомню, Международный суд ООН в Гааге, например, принял вот эти обязательные меры по дискриминации в Крыму, значит, по расовому признаку, нарушение конвенции о расовом, значит, дискриминации, например, о том, чтобы восстановить Меджлис в своих правах крымско-татарского народа. Они же это не осуществили, они же не дали возможности Меджлису, так сказать, который запрещен на территории Российской Федерации, возобновить свою деятельность. Так что тут это не одномоментно бы происходило. Да, могли последовать санкции, но они не были бы на утро прям начали суда арестовывать, там Северный поток прекратили бы, значит, проект и так далее. Для этого нужно было время. Ну и потом, вы понимаете как, ведь моряков обвиняли в незаконном пересечении границ группы лиц, это 4-я часть этой статьи, там до 6 лет. В принципе, игра не стоила свеч. Больших свеч не стоило, потому что слишком запутанная история. В Москве приходилось крутиться, говорить, что нет, они не военные внутри, по внутреннему законодательству, чтобы не нарушать Женевскую конвенцию о военнопленных, которых вообще, в принципе, должны отдать. Но равно так же, как в трибунале, они заявляли, что это не их компетенция, поскольку речь идет о военном конфликте. То есть тут такая двойственная позиция. Марк, у нас є додзвонювач. Вітаю. Представтеся, будь ласка, звідки телефонуєте? Ваше запитання Марку Файгіну. Добрый вечер. Добрий. У меня вопрос к Марку. Скажите, пожалуйста, неужели в России нету такого правозащитного движения, которое бы, например, отслеживало ситуацию в самом Крыму, который там учиняет Российская Федерация? В последующем эта самая Российская Федерация его применяет же на материковой части России. Неужели нет там таких постатей, как Сахаров, Григоренко, Алтунян, которые бы выступили бы против этого беспредела, который творится в Крыму? Спасибо. Спасибо. Жалко, не представился собеседник. Але питання ви почули, так? Извините, да, отвечу так, как есть. Вы знаете, что тут на этот вопрос следующим образом надо ответить. Действительно, что касается правозащитного, то, о чем вы говорите, движение, в России оно, с моей личной точки зрения, не подконтрольно независимое правозащитное движение, как система, как общественная система, оно умерло, его нет. Потому что власть репрессивная настолько сильна, что, в общем, либо поставили их под контроль, либо это единичные такие молекулярные структуры, которые вообще мало что могут. Это надо объективно сказать, потому что репрессии не только в Крыму имеют место, но и в отношении российского гражданского общества ровно такие же репрессии развернутые, масштабнейшие. И поэтому говорить о том, что где-то правозащитное движение занимается, но плюет на то, что происходит в Крыму, это не так. Просто его нет нигде, с моей точки зрения. Есть только контролируемая госправозащита, типа там какого-нибудь СПЧ, Совет по правам человека и тому подобных, которые абсолютно лояльны, абсолютно подконтрольны, значит, Кремлю и так далее. Но есть еще и одна специфика, важная специфика. Крым – это ведь, по сути, сейчас военная база. Военная база. И вообще нормально вести там правозащитную, общественную, политическую деятельность или даже работе СМИ абсолютно и совершенно невозможно. Я это говорю как человек, который посещал Крым, когда защищал Ильму Умерова. Я вас уверяю, что там скорее вместо прессы там гражданская журналистика. То есть сами крымские татары снимают друг друга на телефон, выкладывают, передают куда-то, значит, снимаемые ими репортажи. Вместо правозащитников это все те же адвокаты. Их там все время тает количество. Какой-нибудь Курбединов и Смедляев. Да, вот вам правозащитники. Поэтому, ну и так далее. Партий там вообще никаких нету, там есть только власть. Вот она замещает собой все. Там. И такие партии, и сякие партии. Никаких партий вообще и в России-то, в общем-то, нет. Поэтому с этой точки зрения этот призыв, он, понимаете как, его не к кому адресовать. Некому адресовать. Действительно, ни Сахаров, ни Григоренко уже нет, век их ушел. Ні до кого адресувати немає через що? Люди бояться? Люди боятся. Раз. Во-вторых, вы понимаете, как это работает? Ну, хорошо, люди боятся. По существу сделать они ничего не могут. Они могут только,
ну как, мониторить ситуацию, информацию отслеживать, передавать дальше. Если бы все-таки в Крыму работали, я уже много раз об этом говорил, какие-то международные представительства, организации, там, не знаю, и дипломатические, консульские службы посещали Крым, что запрещено, поскольку это территория Украины, соответственно, из Москвы они посещать не могут. Это нарушение законов, собственно, Украины и так далее, то я не говорю уже о международной прессе, она там просачивается туда очень редко и тяжело и так далее, то, собственно, и некому рассказать о том, что там происходит. Ну, об этом хорошо осведомлены крымские татары, они, по-моему, об этом постоянно рассказывают. И поэтому, фактически, да, адресовать это некому. Там, в России, в Москве, например, ситуация все-таки чуть другая, поскольку, ну, это столица, там все-таки какое-то движение, какой-то обмен существует, там есть дипломатические представительства, там есть международные агентства, СМИ международные представлены в Москве, а в Крыму этого ничего нет, в принципе. Ну, все-таки в Москві є присутні корпункти великих видань. Да. Вони доступу до Криму не мають, По сути, нет. навіть якщо хочуть. Ну, например, в Чи Москве... їм це не цікаво? Нет, смотрите, в Москве есть представительство, допустим, той же Amnesty International, да? Она еще работает, хотя она в таком состоянии, что де-факто сотрудники ее не могут вот так просто взять и поехать куда-то, где им не обеспечена безопасность и так далее, и так далее. Я думаю, что они, может быть, как-то эпизодически посещают Крым, но этого недостаточно, потому что для полноценной работы там надо находиться постоянно. Вот такой функции постоянного нахождения и работы там, я не знаю ни одной правозащитной международной, ни Freedom House, но она фактически покинула Россию, там ни Amnesty, ни таких каких-то значимых правозащитных структур международных, я не знаю, чтобы они осуществляли свою работу на постоянной основе в Крыму. Вот у меня нет такой информации. А взагалі, якщо якийсь засіб масової інформації іноземний хоче вести свою діяльність в Криму, то їм дозволять, не знаю, там Wall Street Journal, Ну, наприклад, надо BBC. аккредитоваться. Куда они? А дають дозвіл? Ну, я думаю, что там, где доступ есть, и одиночно какие-то корреспонденты, может, даже и посещают Крым. Но они тоже имеют опасность, если они посещают из Москвы, а не с территории Украины, то они нарушают тем самым украинский закон. Наверное, они этого опасаются, потому что есть какие-то этические правила, правила правовые, которые они нарушать не хотят. Это с одной стороны. А с территории Украины, я думаю, что их просто не пускают. Иностранцев не пускают в Крым. Ну как, это визовый режим, там, то еще 5-20. То есть у них нет права на работу на территории России, они из Украины должны через перешеек проехать в Крым и там осуществлять свою деятельность как журналисты. А получить такую аккредитацию, я так думаю, там через МИД российский, наверное, невозможно. Они все время ссылаются на то, что это территория российская, что вы съедете с Украины, вот у нас есть корпункты ваших изданий в Москве, пусть вот они и аккредитацию у нас в МИДе для посещения Крыма получают. Я думаю, что вот это тоже играет роль, хотя понятно, что это такая причина, скажем так, надуманная. Просто Москва не заинтересована, чтобы в Крым ездили независимые там, правозащитные организации, их представители или СМИ мировые. Я думаю, они специально создают все препятствия для того, чтобы там никого не было. Марк, давайте повернемося все-таки до обміну. Російській Федерації були, ну, принаймні, українські засоби масової інформації, деякі представляють, що дві особи були важливі. Да. Це Вишинський і Цемах. Ну, со стороны Украины, которых отдали, да, я думаю, это действительно так. А остальных, вот сейчас задай фамилии, кто-нибудь знает, кто из этих 37, помимо Цемаха и Вышинского, кого-нибудь еще знает? Никого. Причем Ну, я кількох знаю, тому що я слідкував за їхніми это другой історіями. вопрос. Да, я тоже много Ви чего маєте знаю. на увазі про російське Ну, в суспільство? принципе, не, российское суспільство вообще мало кого знает. Да? Ну, про Вышинского долго говорили. Вышинский вроде как журналист, и сама Москва накручивала его имя, намыливала его, поскольку... Штучно? Штучно. Щоб розігріти інтерес до нього. Раз, Так? а во-вторых, смотрите, там же был международный элемент, ведь за него вступились и ряд значимых организаций, ну, скажем, ОБСЕ, ДЗИР, например, выступала в одинаковой степени за Сущенко, Семену и Вышинского с профессиональной точки зрения, что это преследование журналистов и так далее. Поэтому Москва это провоцировала сама. А Цемаху о нем узнали за неделю буквально до обмена, ну, там 2 недели. Когда поступила информация, что Москва хочет получить вот этого Цемаха, который является там важным свидетелем по поводу Він не истории свідок, с Боингом. він фактично вже єдиний підозрюваний, у нього статус змінився. Ну, нет, у него статус не изменился. Здесь его просто отпустили из-под стражи. Звідси так, але згодом Нідерланди змінили кваліфікацію Да, щодо нього. сейчас они его Він считают, підозрюваний. да, они уже Єдиний подозреваемым. Да. Так они вообще его свидетелем. Півтора фактически тижні він був стал. свідок,
Чи вже навіть коли проходив обмін, здається, він перейшов в статус підозрюваного? Подозреваемого, потому что они сразу потребовали его экстрадиции. Что сделала Москва? Она его сразу отправила в ДНР. Чтобы сказать, послушайте, это территория Украины, мы вам никого экстрадировать не можем, Цемах теперь живет где-то там, не знаю, где он, в Донецке или где-то он там. Тобто, живет, на вашу еще. думку, от те, що Цемах поїхав в так звану Донецьку Народну Республіку, це Російська Федерація Конечно. спеціально зробила? Да. Щоб Нідерланди і Європа від них Чтобы они відстали? сняли с себя ответственность за то, что они должны выдать его, потому что он вообще гражданин Украины. И Конституция российская, она препятствует выдаче россиян. А в отношении украинцев это положение не действует. Поэтому они его убрали туда, в Донецк. Естественно, они контролируют Донецк и так далее. Но они теперь могут сказать, а мы не можем вам никого выдать. Это теперь все вопрос к Украине. Пусть она вам выдает. Якщо говорити про обмін, на вашу думку, хто більше виграв у цьому Вы знаете, с точки зрения, скажем так, внутренней политики Украины, выиграл, конечно, Зеленский. С точки зрения внутренней политики Украины. Іміджу, так? И имиджу, вот всему, что создает рейтинг президенту Украины Зеленскому. А с точки зрения выгоды, ну, как вам сказать, большой политической выгоды, большой игры, конечно, Москва в выигрыше, потому что она должна была отдать в соответствии с решениями норм международного права, решениями судов, допустим, матросов, без всяких обменов, так? Они должны просто были исполнить решение трибунала, а они еще и обменяли. То есть двойная выгода, представляете, они вроде как и сняли проблему конфликта с международным судом, а с другой стороны еще и получили кого-то взамен. Но вы понимаете, как Путин же не так считает. Путин, да, это с нашей точки зрения он получил выгоду. А он ведь не интересуется людьми. Судьбы людей его не сильно беспокоит. Мы по факту только определим, выиграл ли от этого Путин, если действительно формула вот эта Штайнмайера, так сказать, минские договоренности в интерпретации Москвы будут реализованы в Украине. Тогда он сможет считать, что он от этой всей истории длинной, там, с большим обменом, с переговорами, нормандским форматом, и в конечном итоге изменением статуса Донбасса, оккупированной его части, там, придание ему особого статусу с изменением в Конституцию, выиграет он. Марк, ми повернемося до формули Штайнмайера. Однак президент Володимир Зеленський запевнив, що Україна на зустрічах тристоронньої контактної групи у Мінську обговорює етапи повернення всіх українських полонених. У свою чергу український омбудсмен Людмила Денісова заявила, що Київ, готуючись до нового обміну, вже передав Москві списки утримуваних в Росії і Криму громадян України. Сьогодні ж Людмила Денісова провела зустріч з адвокатами ув'язнених кримських татар, про що говорили. Давайте послухаємо. Закінчилась робоча зустріч з групою адвокатів, які здійснюють захист ув'язнених кримських татар, які перебувають на території Російської Федерації. Обговорили ряд важливих питань, які стосуються в першу чергу необхідності розв'язання гуманітарних питань щодо забезпечення наших громадян, які перебувають у місцях несвободи, медичною або іншою допомогою. Кремль також не виключає нового обміну з Україною. Про це сказав речник президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков. Це вимагає початку нового процесу, обміну думками, дуже-дуже кропіткої і, напевно, розтягнутої за часом роботи. Ніхто апріорі можливість і доцільність такого процесу не виключає, тому це питання тих же самих двосторонніх контактів. Якщо говорити про загальну кількість, то, здається, кількасот українців ще знаходяться, так? І в Російській Федерації, і на окупованих територіях. Так званої ДНР і ЛНР. Наскільки реальним є наступне звільнення, і чи обмін, і коли воно може відбутися? И за каких умов, на вашу думку? Все равно, вот и сейчас, несмотря даже на начало процесса переговоров, вот этого обмена и так далее, все равно это два разных вопроса. Вопрос обмена между Киевом и Ордло и вопрос обмена между Киевом и Москвой. То есть это разные статусы, разные люди, хотя где-то это совершенно пересекающиеся вещи. То есть теоретически... А в чому різниця, так? Ось, щоб наші телеглядачі розуміли. Смотрите, есть та юридическая разница, на которую ссылалась вообще до последнего момента Москва, говоря о том, что мы никого не будем менять между Киевом и Москвой, потому что у нас это осужденные по уголовным статьям граждане Украины, а вот те, кто находится под вартой, что называется, россияне в Украине, в Киеве, да, это вопрос регулирования Минских соглашений между Донецком там и Луганском и Киевом. И поэтому меняйте россиян туда, на своих военнопленных ВСУ, а как бы здесь нам менять нечего. Но от этого отошли, потому что это всего лишь был предлог. И сейчас уже как бы стараются
договоренности таким образом реализовывать, что да, допустимо менять, ну как это вот прошло по большому обмену, не только там украинцев на россиян, но даже украинцев на украинцев, потому что некоторые из обмененных были гражданами Украины, там и Цемах, и Вышинский, и ряд других. Но, опять же, так сказать, вероятность обмена с ОРДЛО, она все равно выше. Потому что для Москвы нет там таких принципиальных вещей. То есть они готовы отдать военнослужащих ВСУ, которые находятся где-то там в Донецке и Луганске, за даже украинцев, пленных, сепаратистов, которые сами, может быть, имеют гражданство Украины, на вот своих ВСУ и вот этих сепаратистов. И это такой обмен как раз может пройти. Хотя допускаю, что он тоже будет поставлен в зависимость от договоренности в нормандском формате по поводу больших вопросов. Там, да, особого статуса Донецка, особого статуса Донбасса и так далее, вот оккупированные части. Тут я вижу, прогресс возможен в этом обмене между Киевом и ОРДЛО. А вот все, что касается крымских татар, там опять начинается та специфика, а из этих больше 100 человек, большую часть, ну там сколько, 70-80%, это крымские татары. Потому что, во-первых, они проходят по особым статьям. Это в основном, ну, большей частью активисты, либо, значит, участники организации Хизбут Тахрир, которая в Украине не запрещена, а в России запрещена. Это уже создает для них делинквентность. То есть преступное содержание их действий, потому что оно подпадает под нормы статей от 282 до 205, то есть от терроризма до экстремизма. В этом диапазоне там все что угодно можно делать. Во-вторых, они же граждане России еще и ко всему прочему, потому что они их насильно наделили в Крыму этим гражданством. Ну, кто-то его и сам взял, потому что надо как-то жить из числа этих крымских татар. И это может быть хоть и формальным, но в переговорах препятствием, потому что с ними делать? У них там семьи, то, все, 5-10. Значит, это тоже такой момент, который может осложнять эти переговоры. Но в конечном итоге мы видим, что любые проблемы снимаются, потому что, например, претензии по поводу Сенцова, его необмена, они были со стороны Москвы, тезис высказывался о том, что он гражданин России. А граждан России действительно выдавать невозможно по Конституции. Поэтому мне кажется, что перспектива выше обмена между Киевом и ОРДЛО, она реально выше. Потому что там вопрос касается сепаратистов и там, ну, военнопленных из ВСУ. А между Москвой и Киевом, я повторяю, що це стоїть в зависимості від больших договоренностей вообще о статусі Донбасу. Марк, ми повернемося ще до цієї теми, тому що сьогодні вже вкотре почали в Україні говорити про формулу Штайнмаєра, і всі пункти Мінської угоди розглядатимуть лідери 4 держав. Вони і ухвалюватимуть рішення. Про це президент Володимир Зеленський напередодні заявив на спільній прес-конференції з президентом Фінляндії Саулі Нііністьо у Києві. Раніше міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров назвав умовою для проведення саміту лідерів нормандського формату необхідність зафіксувати на папері формулу нинішнього президента Німеччини Штайнмаєра щодо особливого статусу Донбасу. У Кремлі називають це домашньою роботою Києва, а сьогодні український міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, що у формулі немає нічого цікавого або такого, щоб звинувачували в зраді чи перемозі. І її ще у 2016 році погодив попередній президент Порошенко. І це має виконуватися. Зараз обговорюється форма. Також Пристайко заявив, що нині пропонується проведення одночасно місцевих виборів по всій території України, включно з окупованим Донбасом. Давайте послухаємо пряму мову очільника МЗС. Ми погодилися на мінські домовленості 5 років тому, зокрема й на проведення виборів. На нашу думку, ідеально було провести вибори, доки це можливо, одночасно в усій нашій державі. В них уже двічі були вибори, фейкові, їхніх результатів ми не визнаємо. Зараз ми пропонуємо провести одночасно вибори на всій території, зокрема й на окупованій. Подивимося, чи спрацює це, за часом виключно. І трохи згодом сьогодні президент Зеленський повідомив, що вибори на Донбасі мають пройти лише після виведення російських військ. І зараз із нами на зв'язку є Роман Безсмертний, екс-представник України у робочій підгрупі з політичних питань ТКГ у Мінську. Вітаю, пане Романе, чи чути нас? Доброго вечора, чути доброго. Пане Романе, я дуже багато читав сьогодні про формулу Штайнмаєра і скажу так. Давайте ви поясните для наших телеглядачів, як людина, яка принаймні у 2016 році вже була в ТКГ, тому що журналісти різних видань, вони пишуть по-різному, і експерти часом трактують по-різному. Давайте з перших вуст, ваших вуст, що таке формула Штайнмаєра? В
Вперше у жовтні 2015 року в Парижі після зустрічі Нормандської четвірки було застосовано оцю назву «Формула Штайнмаєра». Так трапилося, що під час виголошення спічу тодішнього міністра закордонних справ в залі для перемовин не було глав держав нікого. Ні Оланда, президента, ні президента Путіна, ні президента Порошенка, ні канцлера Меркель. Озвучено було, я цитую, після прийняття Верховною Радою закону про вибори і вступу його в дію через 90 днів проводяться вибори на окупованій території. Все. Через деякий час, повернувшись додому, про це почали говорити по-іншому оточення президента Путіна. Зовсім інше було сказано на прес-конференції канцлером Меркель і президентом Оландом. І зовсім інше виголошено було президентом Порошенко. Ще через 3 місяці до тристоронньої контактної групи надійшов лист від міністра закордонних справ Німеччини і міністра закордонних справ Франції, де була викладена норма, в якій звучало так, що після того, коли буде прийнято закон України про вибори в Донбасі, проводяться вибори, і закон про особливості місцевого самоврядування до 20-ї години 00 в день виборів задіюється на тимчасовій основі, а з моменту верифікації БДІЧ ОБСЄ, місії ОБСЄ, достовірності і відповідності виборів нормам ОБСЄ, закон про особливий порядок місцевого самоврядування діє на постійній основі. В мене немає сумніву, що ця позиція була вироблена в Кремлі, дарована Парижу і Берліну, і звідти в редакції Кремля прийшла до тристоронньої контактної групи. Ніколи ніхто на нормандському форматі не погоджував ніякий текст. Де взявся цей текст, про який я вам кажу, невідомо абсолютно нікому. І ще є одна річ. У 2015 році на конференції і в Парижі, і в Берліні всіма учасниками було визнано, що ніякої необхідності для того, щоб вносити зміни в Конституцію України з метою розв'язання цього міжнародного конфлікту, немає. І вже в кінці 2015 року, на початку 2016 ніхто не піднімав питання щодо необхідності внесення змін до Конституції України. Більше того, ніколи і ніде не звучало, так як повернуто було минулого тижня Кремлем, що якусь формулу Штайнмаєра треба зафіксувати в Конституції України. Це взагалі ще 4-те прочитання так званої формули Штайнмаєра. Загалом, я взагалі говорив про формулу Штайнмаєра як певну назву, під яку можна сховати що завгодно, прочитати її як завгодно. Але я наполягаю на тому, що українська позиція має виходити з того, що ніяких змін в Конституцію України вносити не потрібно. Якщо й потрібне якесь перехідне законодавство, то тут можна використати концепцію так званого перехідного законодавства або законодавства ад-хок для одного випадку чи для одної ситуації якось і так далі. Все, що зараз наговорено навколо так званої формули Штайнмаєра, це повторення так званого плану Мореля, плану Сайтіка і так далі, яких насправді ніколи не існувало ні як цілісних документів, ні якихось концептуальних підходів. Це були, власне, якісь авторські заяви. І сьогодні, якщо ви спробуєте запитати в президента Штайнмаєра, тепер уже президента Німеччини, він ніколи вам не скаже. Бо насправді все, що говориться навколо цього, ніколи, наголошую, ніде не звучало, на жодній зустрічі, а тим більше нормандської четвірки. Бо таких зустрічей офіційних було тільки 2. Восени 2015 року і восени 2016 року. Тоді в мене запитання, перше уточнююче, так як сказав пан Пристайко, очільник МЗС, за Порошенка ніхто на це не погоджувався, правильно? Це маніпуляція? Ні, і це було підтверджено днями радником президента Порошенко з питань зовнішньополітичних проблем, так само. Те, що ніхто ніколи ніякої формули не погоджував.
І ідучи в руслі того, що ви сказали, формула Штайнмаєра – це є таке поняття широке, в яке можна запхати в лапках все, що хочеш. На вашу думку, чому сьогодні пан Пристайко почав оперувати концепцію формули Штайнмаєра, і для чого це, на вашу думку? Чому про це стали говорити? Це реакція на ті сентенції, які були озвучені Кремлем і особисто президентом Путіним. По суті, те, що звучало сьогодні, схоже на фрагменти відповіді української сторони на проблематику, яка була висловлена Кремлем. Поки що це певні мазки, які не носять абсолютно цілісного підходу. Видно, що питання обговорювалося, але поки що ні концептуального підходу, ні розуміння відповіді на ці питання не існує. Можу сказати, що на тих двох зустрічах, які я перебував у Мінську, я абсолютно чітко сказав в підгрупі і на пленарному засіданні трьохсторонньої контактної групи: Україна не буде вести розмову про ті надумані тези, які ви вкладаєте в поняття формула Штайнмаєра. Якщо ви хочете використовувати надальші назву власну формула Штайнмаєра, давайте думати про те, чим її наповнити. Але те, що звучить, воно абсолютно далеке від того, що озвучував сам на той момент міністр закордонних справ. Так трапилося, що у Мінському процесі була тільки одна людина, яка чула цей виступ. Це безсмертний. Всі інші ніколи до нормандського формату не задіювалися з Мінського процесу. Я правильно вас зрозумів? Схоже на те, що сьогодні очільник МЗС це сказав, тому що потрібно було щось говорити. Принаймні, я так розумію ваші слова. Я так розумію ваші слова. Очевидно, що пан міністр відповідав на якесь питання. Ну і, власне, це і прозвучало як певна відповідь. Але в його відповіді не змісту формули Штайнмаєра немає ні відповіді, ні ствердної, ні заперечної. Що, мені здається, вірним в позиції Вадима Пристайка, це те, що закон має бути законом України, і той закон, який застосовується на загальних місцевих виборах в Україні, має застосовуватися і по відношенню до виборів на окупованій території. І друге, не можна проводити вибори в різних частинах Донецької області за різним законодавством, тому що це створить різну правову платформу, фундамент різний правовий, що потім доведе до того, що доведеться проводити установчі збори, утворення районів, області і так далі. Тому тут є ґрунт. Але очевидно, що це частина фрази, яка вирвана з загального контексту. І для мене вона поки що абсолютно не говорить про те, а як українська офіційна позиція звучить по відношенню до того, що озвучено президентом Путіним. Які ризики несе в собі формула Штайнмаєра, якщо Україна теоретично на неї погодиться? Україна не може вносити зміни, виходячи із надуманого тексту формули Штайнмаєра до Конституції. Україна в принципі не може чіпати Конституцію, тому що немає права регіон чи група населення вимагати внесення змін до Конституції, тому що єдиним сувереном є український народ. Від його імені діє обрані депутати парламенту, які приймають Конституцію. Тому що це порушення принципів конституціоналізму. Тому я взагалі не розумію, звідки взялося розмова про те, що треба інкорпорувати якусь незрозумілу формулу Штайнмаєра в Конституції. Ну, якщо це буде відбуватися, і відбуватися в тому розумінні, як це трактує Кремль, це означає, що зовнішнє напруження, конфлікт із Росією перенесеться всередину країни. Той, хто пропонує такий підхід, очевидно, має умисел спровокувати цим самим конфлікт всередині української держави. Це річ дуже небезпечна. Більше того, в свій час мені доводилося знайомитися з науковими, теоретичними працями в галузі права, політики, які стосуються територіальних автономій. В такій трактовці, як воно звучить у тому, що пролунало з Кремля, і тому, що навіть виписано в законі про особливості місцевого самоврядування, є неприйнятним, тому що це загроза територіальній цілісності і суверенітету української держави.
От ви сказали, наприклад, що місцеві вибори на Донбасі треба проводити згідно одного законодавства. Не потрібно розділяти виборчу систему на неокупованих територіях, виборчу систему на окупованих територіях. Пан Пристайко також сьогодні заявив, ЦВК вже немає, так, принаймні цього старого складу, що, мовляв, добре би було, якщо б він згоден, погоджується з вами, і тому сказав, добре би було, якщо б місцеві вибори і на контрольованих територіях, і на непідконтрольних пройшли, наприклад, навесні 2020 року. Однак, законодавство має бути одне, але ситуації є різними, так? Згідно одного законодавства, це реально провести, наприклад, у 2020 році, чи все-таки ці регіони мають мати якийсь час, якісь умови, щоб там відбулося щось, і аж згодом проводити вибори, як і на решті території, яка є Україною? Давайте ще більше ускладнимо ситуацію, бо насправді вона складніша. Є не дві правові території, а три. Є ще сіра зона, так звана, на якій знаходиться більше 300, по-моєму, 354 чи що дільниці. Це величезна кількість населених пунктів і велика кількість населення. Тому у цій ситуації можна виділити три особливості по трьох територіях. І це означає, що в законі про місцеві вибори має бути записаний розділ чи певні статті, які б називалися так: особливості застосування закону про місцеві вибори на такій-то території, на такій-то території, на такій території. Тоді це буде виглядати як норми для цього випадку, вони можуть носити перехідний характер. Далі треба буде вибудовувати тільки механізми. Що стосується проблематики, то в тому числі питання адміністрування, скажімо, Центральна виборча комісія, питання ЗМІ, питання суб'єктів виборчого процесу, політичні партії, форм проведення, мажоритарні, пропорційні і так далі, це потребує обговорення. Чому? Бо ті речі, про які зараз говорите, вони визначають доступність, недоступність, скажімо, ЗМІ, контроль держави над територією певною, відсутність контролю. Це покличе за собою механізми, які треба буде задіювати. Скажімо, на окупованій території треба буде підтримка міжнародної перехідної адміністрації для забезпечення контролю над проведенням виборів і так далі. Тому відповіді насправді на ці питання давним-давно аналогічні випадки сформували. Але оця, я би сказав, особливість тлумачення сучасного міжнародного права Кремлем в усіх абсолютно питаннях без винятку, в питаннях військовополонених, осуджених, в питаннях громадянства, яке ви обговорювали, воно і приводить до того, що насправді ми сьогодні маємо справу з особливими підходами Кремля, з її, скажімо так, власним трактуванням і норм виборчого права, які закладені в традиції і в параметрах ОБСЄ і БДІЧ, і, скажімо, трактовка по відношенню до механізмів, як вони можуть застосовуватися у всіх трьох територіях, про які ми говоримо. Однак тут треба мати на увазі те, що не можна допускати, щоб ці цілісні території, як то Луганська і Донецька область, в різних частинах проводили вибори за різною правовою базою. Хоча, якщо, умовно кажучи, Верховна Рада України прийме закон, де буде зазначено, скажімо, 3, 4, 5, 6 видів виборів і скаже, що органи місцевого самоврядування, обрані в 2010 році, які залишаються дієвими на цій території, вони є конституційними, можуть обрати отакі способи, я би на це дивився абсолютно позитивно. Більше того, мене дивує, чому за 5 років оцей актив, міські голови, сільські голови, депутатський корпус, чому з ним не велась ніяка робота? Хоча починаючи з 2015 року ми активно про це говорили. Частина із цих людей знаходиться в Києві, частина ходить коридорами Кремля, частина знаходиться на окупованій зоні. Але насправді, з точки зору конституційності, це єдині органи і депутати, які могли б на сьогоднішній день брати участь у цих процесах. Тому що так звані самозванці, самопроголошенці і так далі, вони не мають ніяких абсолютно конституційних
підстав приймати якісь рішення, вчиняти якісь правові дії. Пане Романе, останнє запитання. Побудьте з нами ще на зв'язку. У нас є ідея, як повернути Крим. Про це розповів президент Зеленський на форумі «Ялтинська європейська стратегія». Давайте послухаємо пряму мову президента. Найскладніша ситуація, я думаю, у нас буде саме з поверненням Криму. Скажу чесно, ми думаємо, у нас є декілька форматів, є декілька ідей, але я не можу вам про це говорити. Це зарано, це буде як, дивіться, як з обміном, тому я не хочу, щоб хтось використовував наші ідеї. У мене є важливі зустрічі, ті, про які я вам сказав, і зустріч, я чекаю на зустріч з президентом Сполучених Штатів. Ми думаємо модель. Якщо можна, я зупинюсь на цьому питанні, але ми будемо боротися, щоб повернути Крим, і не тільки словами. Пане Романе, от колишню владу звинувачували також у тому, що понад 5 років і зрушень по Криму не було. Сьогодні Володимир Зеленський, він заявив, що є ідеї теоретично можуть бути дієвими. Що ви про це думаєте? Я можу напевне сказати, чому, власне, так сформована війна. І чому у відповіді названо тільки одне прізвище – це президент Трамп. Справа в тому, що ключовою позицією тут є той меморандум, який в присутності посла України представники Держдепу Сполучених Штатів Америки вручили пану Мустафі Джемілєву. Цей документ дослівно наголошує, повторює зміст документу, який в 1940 році було вручено представникам Балтійських держав – Литви, Латвії, Естонії, де вказувалось на те, по суті, говорилось про те, що ми визнаємо вас як спадкоємців нації, народу і право ваше на отримання держави. Тому не випадково йде мова про Трампа і так далі. Що в цій частині треба робити нинішньому політичному керівництву? Треба вносити зміни в Конституцію України. Треба визнавати Крим, кримсько-татарську автономію. Треба розуміти те, що кримські татари – це титульна нація, яка має право на державність. Це вже її справа, як вона її буде трактувати. Чи як автономію у перспективі держави, чи ще якусь форму. Але в тому числі і народи, які в меншості на певних територіях створили свої держави, такі приклади є. Як сформувати, скажімо, представницькі органи, органи влади, щоб якби залишалася правосуб'єктність, але не виникало ніяких конфліктів. Тому мені здається, в цьому аспекті йде розмова. Чому не розкривається? Тому що Зеленський, як і всі попередники, президент Зеленський, як і всі попередники, бояться сказати те, що я зараз сказав. Але я наголошую на цьому. І хочу в тому ж самому політичному керівництву України сказати, що Україна, як держава, несе відповідальність за майбутнє кримсько-татарського народу. І тому далі тягнуть цього кота за хвіст і мовчать з цього питання не можна. Рішення давним-давно треба було приймати, вносити зміни в Конституцію, що давало б можливість серйозно задіяти ООН в цих питаннях, тому що відповідні міжнародні акти давали можливість при такому повороті події Україні апелювати до них. Тоді б це давало можливість отримати інших прихильників у цій справі. Більше того, про це говорилося не одного разу на європейських і світових форумах. Ще більше того, це б дозволило запустити так звану Женеву плюс, яка існує вже ніби 4 роки, але існує тільки на папері, в питаннях, пов'язаних з подальшою історією Криму і повернення йому статусу. І я вже не кажу про те, що це б дало можливість розвивати інструменти санкцій по відношенню до Росії, тому що одна справа – це Крим як екс-територія держави Україна, а зовсім інша – це Крим як держава певної національної групи, національного творення, певного титульного народу чи титульної нації.
Я дякую Роману Безсмертному за те, що доєднався до нас. Екс-представник України робочій підгрупі з політичних питань ТКГ у Мінську. Марк, ви чули, що сказав Роман Безсмертний. Ваша думка? По поводу крымско-татарской автономии И Крыма взагалі. плана возврата Крыма. Я думаю, что это, возможно, единственный план, потому что действительно опыт Прибалтики, прибалтийских республик, которых Соединенные Штаты всегда считали оккупированной территорией, ну, если, так сказать, умозрительную конструкцию, эту историческую конструкцию воспринимать, то действительно ведь это в конечном итоге привело к возобновлению независимости Прибалтики. Правда, это перспектива десятилетия, а далеко не одного года, это не на завтра может такое произойти. Ну и потом вот вопрос наделения автономии Крыма, те риски, о которые прежняя власть по их поводу, значит, не решалась на эти риски в связи с тем, что, ну, как бы это нарушает унитарный принцип функционирования государства, то есть Украина унитарное государство, что другие народы, другие нации, которые на территории Украины есть, тоже будут требовать своей автономии, и русины, и мадьяры, и там все другие. Но все-таки сейчас Украина находится в исключительной ситуации. Совершенно исключительно. Война – это всегда исключительная ситуация, часть оккупированной территории. Возможно, на эти риски и стоит идти, потому что, ну, иного пути, кроме как наделения крымско-татарского народа автономией, права такого действительно формирования в изгнании, получается, на территории материковой Украины их органов, этой крымско-татарской автономии, ну, видимо, других-то, в общем, и нет способов. Держдеп Сполучених Штатів Америки схвалив надання Україні понад 140 мільйонів доларів на закупівлю снайперських гвинтівок і гранатометів, і ще 250 мільйонів надійдуть від Міністерства оборони. Раніше Трамп виступав з ініціативою заморозити виділення цих коштів. От допомога від Сполучених Штатів Америки, вона має прийти. У мене інше запитання. От якщо там якась нормандська четвірка стане там п'ятіркою, так? Коли в'їдуть там Сполучені Штати Америки чи ще щось, от вхід в ці всі речі Сполучених Штатів Америки зможе переламати, на вашу думку, ситуацию на користь Украины? Вы знаете, там ведь внутри американской администрации нет однозначной позиции относительно участия в нормандском формате. И нет ее, этой однозначной позиции. То есть, в то же временами, то Зеленский, вы знаете, заявлял о том, что надо расширять нормандский формат за счет Соединенных Штатов. Он на этом настаивал. С другой стороны, ну, мы же понимаем, что сейчас американская администрация представлена в лице президента Трампа, который, ну, по поводу него есть все-таки обоснованные сомнения, насколько он будет как часть этого нормандского формата, если вдруг все-таки на высшем уровне туда Америка вступит в нормандский формат, будет ли он, ну, скажем так, защищать интересы Украины. Поэтому уже вопросы есть этой теме. Москва-то ведь с осторожностью воспринимала расширение формата, потому что, ну, скажем так, обманывать и, так сказать, разводить европейцев проще, чем американцев. Даже если это Трамп. Даже если Трамп, который к Путину явно расположен, будем говорить так. Ведь если все-таки допущены будут Соединенные Штаты к нормандскому формату, а что если в ноябре следующего 2020 года к власти придет Байден? Тогда для России ситуация существеннейшим образом в этом нормандском формате при участии США ухудшится. Байден очень свирепо настроен по отношению к Москве и к Путину. Ну, в силу объективных причин, понятных, он наследует американской администрации Обамы. Он будет делать все, что делал Трамп, но наоборот. Да, если тот пытался искать компромисс с Москвой, этот будет, во всяком случае, на первых порах очень конфронтационно настроен. Ну и там личные есть, потому что вот эта история с сыном Байдена и с прежней администрацией отношения, оно, конечно, тоже накладывает отпечаток. И здесь, наверное, следовало бы ожидать ухудшения для Москвы ситуации в нормандском формате. Поэтому, на мой взгляд, скорее всего, Америка не будет участвовать в нормандском формате, потому что, во-первых, этого не захочет Москва, не пойдет на эти риски, а во-вторых, ну, собственно, и другие участники формата, тот же Макрон. Это что получается? Они за эти годы, за 5 лет, пока существует формат, так и не справились с проблемой. То есть без Америки Европа не в состоянии урегулировать свои проблемы. Так было по бывшей Югославии, так было по другим местам. Поэтому я думаю, что, скорее всего, уж точно не в самой ближайшей перспективе, не до ноября 2020 года уж точно, Соединенные Штаты не присоединятся к работе нормандского формата. Санкції. На вашу думку, чому більше не натиснуть на Російську Федерацію?
Нет, санкции, безусловно, были чувствительны для Российской Федерации, и Кремль очень стремился к их хотя бы ослаблению, речь не идет даже об отмене, ну, в частности, европейские санкции. С американскими все гораздо сложнее. И вы знаете, Кремль сильно продвинулся в этом. Почему? Потому что, во-первых, европейцы изменили свою повестку, не в последнюю очередь, ну не только, но не в последнюю очередь из-за изменения политического климата в самой Украине. Давайте говорить прямо, что выборы Зеленского — это в том числе и, скажем так, выбор от партии войны к партии такого мира, да, ну, своеобразного, там, с специфической риторикой, но явно, так сказать, это изменение политической атмосферы, оно выгодно для Запада, тогда он может сказать, ну, слушайте, ну, видите, они же сами не хотят дальше продолжать войну, а готовы к компромиссам и так далее. Так это и для нас облегчение. Мы можем перейти к переговорам с Путиным, мы можем обсуждать уже ослабление санкций, и вот уже вернули в ПАСЕ, его уже обсуждается приглашение Путина на следующий год в августе в Соединенные Штаты в качестве гостя на «семерку». Ну, то есть для Запада это облегчение. Понимаете, в этом смысле? То есть ослабление санкций — это не только экономический интерес, хотя и он тоже, и не в последнюю очередь, а может в решающей степени, но ведь еще и всякого рода геополитические проблемы. Мы ослабляем санкции, вы решаете нам помогать в вопросах по Сирии. Мы ослабляем санкции, Афганистан. Мы ослабляем санкции, Северная Корея. Ну и так далее. То есть таких, и Венесуэла, например. То есть всем выгодно ослабление санкций получается, ну кроме Украины, это понятно, потому что это рычаг давления. Москва тоже очень заинтересована в ослаблении этих санкций, потому что это, во-первых, следующий этап после выхода из изоляции. То есть ослабление санкций — это, в общем, предпосылка к их отмене. Крим, де ці всі ситуації? То есть? Ну, от, санкції, і, наприклад, Європа, вона міняє риторику і так далі. Да, ну так, а это же связано, потому что санкции вводились-то за оккупацию Крыма, За оккупацию Крыма. А ослаблять их хотят за Донбасс. Ну, это же тоже... І тому і питання. Ну, это все туда же укладывается. Это хитрость, на которую идет не только Москва, ну, Москва-то с ней все понятно, но и Запад. Он забыл, он о Крыме сейчас не говорит. То есть в Европе решать проблему Крыма уже невозможно при этой риторике. А тот план, который не озвучивает Зеленский, вот мы сейчас видели, как он на форуме о нем говорил. Він не сказав, Он не сказал, Криму, він сказав про ідею. Да, про идею, но он же ее не раскрыл. Он ее не раскрыл, но он упомянул Соединенные Штаты, что он будет это обсуждать со Сполученными Штатами, эту идею. Значит, вполне допускаю, что Бессмертный прав, когда говорит о том, что, скорее всего, это тот самый план, который был реализован по Прибалтике, о чем я говорил. И действительно, он действенный, этот план, потому что в нем есть действительно расширение, привлечение участия к решению проблемы Крыма ООН и всех других органов, хотя, честно говоря, они и без этого участвовали. Мы знаем резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН, которая, в общем, признала оккупацию, требовала вывода и так далее, и так далее. Но я просто думаю, что близкой, быстрой перспективы решения проблемы Крыма не стоит ожидать. И не стоит на это надеяться. Нужно приготовиться к более длительному периоду. Какой уж он будет, года или десятилетия, я судить не готов. Но это точно будет дольше, чем этого бы хотелось. Я дякую Марку Фейгіну, російському юристу, вже екс-громадському захиснику Роману Сущенку. Мене звати Любомир Ференц. Я бажаю усім телеглядачам каналу АТР гарних і спокійних вихідних. Дякую, що дивились нас. Також підписуйтеся на наш YouTube канал АТР. Він називається. І до нових зустрічей та ефірів.